що ми його покличемо? Так. Да. Дід Мороз, скоріше йди, тебе кличуть малюки. Не чути? Ще раз. Іду, поспішаю до ялинки. Новим роком, добрий час. Я вітаю, друзі, вас. Не спізнився я на свято? Ні, пасиві, що прийшли. Поспішав сюди я дуже. І гадаю, не дарма. Цей часу радості для вас, щоб не знали ви ніколи ані горя, ні біди. Ой, не ялинка дивина, ціна прекрасна вона. А на самім на верщечку сяє зір. Ну, я бачу, що ялинка. Що сумна? Що сумна? Я бачу. Не бачу на ній вогнів золотих. Де вони, дітки? Де ви їх поділи? Дідусю Мороз. Гриші. Скажемо. Скажемо разом. Раз, два, три. Спіймала його лисичка.
ще малий Крос. Хто ж він, дітки? Дід Мороз! Дід Мороз, просимо. Дід Мороз, потанцюємо. Так, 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 так